Так, друзяки, всім привіт. Значить, що? Начали ми потихоньку заливати отмостку. Дивіться, підготовка під отмостку, яка у нас. Сітка по ниточці, о, нитка кинута. По нитці робимо верхній. А тут доска нижній. Маячок. І Рустам усе по цій же ниточці, що кинув, все розрівнює. Ось уже тут так вийшло, а тут вийшло ось так. І отак потихеньку йдемо. Оце в нас сама виходить низька точка іменно входу в сарай, то ми отак положили брусок поки. Бо в будущем там трошки піднімем порожок. А там далі везде нормально. Ми середню арифметику зробили, щоб і удобно було практично, щоб і не сильно високо, ну, якби в сарай шагати, наступати. Зробили ширину тут напереді 90 сантиметрів. Того, що плануємо на наступний рік, будемо тут робити навіс на всю длину і на 3-4 плітки 30 на 30 покладемо. І це ми робимо типу як під плітку залівку, ну підготовку під плітку. Коротше, отак. Ну а так ось. Усе виходить. Рустам ще поки між тут, нікуди не уїхав, але думаю, що ви будете дивитися це відео, він вже уїде до другого чоловіка, теж займається свинями, строїть такий сарай, тільки в три рази більше. Скоро. Шмандячать вони тепер такі сараї по всій Україні. Я потім вам розкажу. Я вам потім розкажу, хто куди поїхав, і хто де вже построїв, і хто зараз строє такі сараї, і хто планує строїти. Тому що їм дзвонки йдуть, і я знаю, що людей, які вже після того, як я почав цей сарай, вже построїли сарай і забули. Ну хай, потім ось якщо все зростеться у Русіка і в Рустама, і вони поїдуть, то я вам потім розкажу, хто де що робить, хто де що вже построїв. Тобто багато людей, хто робить почти такі ж самі. Ну там в основному більші. В основному більше, ніж у мене. Є і в два, і в три рази більше, але принцип роботи отакий точно. Точно отакий. Оце, друзі, покажу вам. Так як може хто, багато хто дивиться наш канал і якби повторює за нами там, ну там примерно хоч там що ми як робимо, і воно йому пригодиться. Вирівняли пісочок, протрамбували, потім пленочку дешову, сітку звичайну і оце так заливаємо. І вже грязі не буде, вже буде більш-менш практично ходити. Саймон у нас тут, він бігає, мотається, йому зараз не до нас, ось він, хто за ним скучив. Дивіться, який діловий, йому в бурсу зараз треба ходити, то він і на роботу вспіває, в бурсу мотається, і в нього ось практика почнеться. Можливо, недільку появляти не буду. А, на практиці, да, буде, то недільку не появлятиме. Це так, як буде свободне время, буде приходити сюди. Русик на бетономішалки. Робимо пропорцію. Один цемент, два піска, три щебенки. І одне води. Можна щебенки 3, можна щебенки 4. Ну а там дивіться по факту. Коротше, отак.
Хап тебе! Ну от, друзяки, не встигли ми закончити усе, і хлопці уїжджають. Уїжджають в Чернігівську область до Валери, строїть такий же, тільки 5 метрів на 20, да? В дві пліти, там пліти у них в Києві тільки 2,5 метра шириною, длиною, тобто вони на 5 будуть робити, на дві пліти. І такий точно. Валера, перша, якби до тебе, перший совет. Не задержують стройматеріалами, зразу як вони приїжджають, заказують доску на опалубки, заказують сітку на підбетонку, заказують пленку і зразу договарюються за бетон, заказують бетона, посчитайте скільки кубів. І бери шлакоблок не з квадратними дірочками, тонкі стіни, квадратні дірочки, а бери з круглими дірочками, щоб товще була стіна. Ну, а так, що ти все знаєш по дереву, все зарані заказуй, щоб вони не стояли, і вони зроблять швидко. А якщо будеш так, як я, у мене яка проблема була? Я задержував з матеріалами. Там то того в мене нема, поки закажу, поки зроблять, то того і за цього задержка. А це ж вони уїжджають, і якби не задержую, і вони швидко тобі зроблять, і будеш довольний. Хлопці дуже хороші, я показував, як вони все роблять у себе на каналі, і перша половина їх, хто повне, Назім, Деніс, ті построїли сарай вже в Павлограді і поїхали, зараз роблять у Лозовій. А ці хлопці уїжджають в Чернігівську область, там сарай. Я дав Русику стару камеру мою, Соньку, АЕС-300, і він буде нам знімати поетапно з робот. І потім привезуть з роботи, я все змонтірую і викину подивитись, який там у Валери сарай. І сам Валера теж, як вони построять, на камеру розкажи свої емоції від людей, як роблять, яке відношення, там, ТСЕ, 5, 10, все розкажи. Ну, тобто, і кому треба буде, люди подивляться наші відзыви, от я як заказчик, ти як заказчик. І далі будемо рекомендувати, і будуть постійно у хлопців робота. Так що хлопці уїжджають, проважаємо їх. І якби, що ви хочете сказати? Їдемо. Нічого, спасибо, Стас. Работайте. Вони вже переодіті, розодіті. Да, от, ну, я дуже довольний ними. А тепер ми теж довольні, дуже довольні. Дай Бог вам здоров'я. Все, як ми договорювалися, все зробили. Нема такого, а якщо, а вдруг, а що, а як? Ми це не знаємо. Так, як договорились, пожали руки і все. І так, ось, Валера, все, до свидання, Олег. Встречай Мерседес, їх встречай, приймай. Їдемо строїти. Да. Давай, дорогой. Русик. Ну, от так, друзі, бачите. Ну, це їм кілометрів 400 метрів. А так, друзі, бачите, я ж вам кажу, що перві, хто уїхав від нас, перша половина їхньої бригади, вони зразу давно вже зробили, построїли сарай в Павлограді. І до мене приїжджав підписник із Лозової і брав номер їхній, каже, мені теж треба там те робити. І приїхав, побалакав, дядько серйозний, і вони зараз у нього там роблять. І там роботи на дуже довго. І ось прийшло время, мені закінчили. Я їм казав, закінчите мені, і потім у вас буде робота. Їм там дзвонило багато хто, ну, договарюється, думає, рішають. А це ось людина, Валера, конкретно позвонив, на все согласився. Вони написали всю смету за роботу, примерно там на стройматеріали. І все, і поїхали. Там будуть жити, там будуть їсти. І там будуть робити. Ну, я думаю, місяця. Ну, я думаю, вони то хочуть, кажуть, ми за місяць увалимо. Ну, я думаю, місяця півтора-два. Воно ж там багато тонкості. І сарай, представте, і шире, ніж у мене, і длинніше, ніж у мене. Тобто так. От він хоче, виходить, на 100 голов зробити 5 на 20. Це на 100 квадратів. Ну, це не на 100 голов, це десь на 130, на 140 голов виходить сарай. Ну, кожен хазяїн-барин. Ну, а так. Це після заливки, як мені залили, воно вже висохло, пройшло кілька днів,
І ось вони приїхали, кажуть, ми уїжджаємо, я дав камеру, щоб записував, розказав, як що. І будуть записувати ролик, і будемо монтувати, потім викинемо. Дуже раді інтереса подивитися, як люди роблять. А взагалі багато людей роблять такі точно сараї, дуже багато. Нам багато хто пише Віки на Viber, дзвонять, розказують. Дуже багато людей поробило такі сараї. І виходить, що ви мені кажете, от ти в таке время строїш сарай. Я це ще маленький сарай роблю і так з БУшки стараюсь, щоб дешевше. Людей розмах набагато шире і роблять і набагато більше. Так що то так. Я просто дав повод і якби ідею. Ну, а люди подивилися, як воно все вийшло. Їм понравилось і собі захотіли так. І також моє мнення по поводу. Ось, помните, я казав, що буду ходити по-чистому. Тепер я ходжу по-чистому. Тут я зроблю такі кришечки будуть. І ось машина під'їхала, я кришечку відкрив і качаю собі спокійно. Тут така буде, типу, як кришка металічна. І пробка. Отак. Ось отак все вийшло. Все, вони все, що ми договарювали, все зробили, навіть і лишнього багато зробили. Ну то ми за віддільну плату. А все так, як рішали, все вони зробили. Хлопці дуже хороші. Я довольний, Віка довольна, всі ми дуже довольні. Пійдемо в сарай. Тут є. Тут ми ще нічого за ці пару днів нічого не робили, того, що воно висихало від мозки, і був вчора дощ. Нічого, я чисто займаюся з сокирами, бо заказів зібралось багатенько на сокири. Я чисто сокирами займаюся. І сьогодні останній день ще позаймаюся і все, і почну цим займатися, буду показувати. А так, які вопроси? Вопроси були по каналізаційній ямі. Тобто, що за смисл, типу, що ти робиш так, що з цієї ями треба викачувати. А не так, що пробку підняв, воно десь стекло в здорову яму, і там воно відстаюється, а тут пусто. Ну, як би не крути, як не верти, що з цієї ями треба викачувати, що рано чи пізно з тієї ями треба викачувати. Хочете бактерії кидати в ту яму, яка буде десь там, а тут просто пробка, то кидайте, а хочете, кидайте сюди, без різниці. Я не кидаю ніякі бактерії, машина і лосос, я вже показував на каналі, під'їжджає, викачує все повністю під ноль. Все повністю під ноль. А мені тут під ноль не треба, мені хай остається так завжди. І машина тягне дуже хорошо. Який смисл мені? Отсюда машину наняти, викачати зразу напряму, чи каналізація буде в стороні, щоб пробку витягнув. Ну так, да, тут буде пусто. Ну там же теж треба качати. Воно на ті яйця виходить. Тільки більше головняка з цими ямами, трубами і так далі. Ну я ж показував в мене на тих щелях, як ми викачуємо. І взагалі елементарно. Нема ніяких проблем. Якщо ще поголов'я в сараї нема, взагалі все хорошо вимив, загріб, що прямо аж до бетону. Чисте. Я ж це показую все на каналі. Так само і тут покажу, будемо качати, як машина приїхала, чих-чих і все. Тут ми вчора купили, вже їздили краску на потолки, краску розведемо, у нас є там, що вийде, не знаю, на панелі. Купили ізвістю, бо в мене край дається, це ізвістю хочемо, ізвістю побілу. Ну таке, поїлки, ото доробити воду. Ну зараз, по-любому мені зараз треба піднажати, зараз з сокирами закінчу, піднажимо тут, або поросята ж ростуть, їм ще 20 днів, і треба їх сюди забирати. А мені хоч крути, хоч верти, а треба бігом зробити, і тут і їх сюди запускати. Отак, друзі, так що такі сараї у людей, і вже в багатьох кого є. Це так, що ми знаємо, вони поїхали в Чернігові, і будуть там строїти такий, нам знімуть. А скільки людей, що просто навіть нам не дзвонять і не пишуть, що ми такий же уваляхали. Тобто багато. І оцей Валера робить 20 метрів на 5, і вони їм розчитали, ну ми в місті, я теж з Русиком сиділи, думали, скільки витяжок, і ми їм посчитали, Валері посчитав на його сарай 8 отаких витяжок, як у мене 3. У нього 8, трошки з запасом, але я Русику кажу, Рустаму, зробіть задвижки, там хоча б через одну, задвижки зробите, щоб не треба Валері, допустимо, малих запустив, що дуже тяга здорова, закрив через одну, треба
там, допустим, літо, відкрив. Ну, а якщо літом дуже здорова жара, звісно, може, треба ставити якусь принудительну. Я ще не знаю, бо теж там я не ставлю нічого, там мені вистачає, отлично. І ось літо пройшло, теж нормально, я якби не жалію по тому сараю. Ну, а тут будемо дивитися, тут воно покаже. Ну, а так, взагалі, дуже удобно, чим запустив, не убираєш нічого, воду накачав, твоя задача шлангу підключити, накачати воду раз там у 2-3 дня і занести. Ну, в моєму случаї, в мене корито. Мені корито більше подобається того, що ну, воно не пропадає ніде. Воно, я насипав, я бачу, воно з'їло, опустошилося, опять насипав, нічого не розсипається. Кормушкам я не довіряю. Це моє мнення, і мені так проще. Ну, а ви, звісно, там можете вже і з кормушки. Ну, купити бункерну кормушку, якісь там євро, меро і так. А ну, я собі так зробив, мені так нравиться. Так що то так, друзі. Хлопцям пожелаємо всього самого найкращого. Русик, Рустам, робіть. І що там треба, дзвоніть, що я знаю, підскажу. Ну, там, що треба. А взагалі все заказуй наперед. Хай Валера все заказує наперед. Я ж кажу, поїхали зразу, бетон думайте, посчитайте, скільки хай закаже, поки вони там надумають, привезуть. Марку бетона беріть 200. 150 не беріть, 200 нормально тут буде на підбетонку. І на неї ж теж ставте стіни і погнали, погнали, погнали. Отак, бачите, люди, хто хоче заробити, той щось робить для цього. Я ж не просто так роблю цей сарай. Ілі там зробив той сарай для свиноматок. Все воно вже п'ятий год. І потихоньку-потихоньку роблю, щоб мені було легше на спину, щоб нам було проще, щоб нам було набагато взагалі, ну, менше трудозатрат. Ну а також буду показувати, як вони тут ростуть, буду показувати, скільки їх тут штук поміщається, чи наскільки їм тут тепло зимою, тут буде жара зимою, я це 100% даю, бо сарай теплючий. Ну, а як Валера буде робити стіни, не знаю, може так само, пінопласт, профліст, і подложка під ламінат. Ну, будемо дивитися, вони там будуть розказувати тобі. Коротше, так ось, дивіться, хлопці, це наші підписники, позвонили, тоді як я от почав сарай оцей же заливати, я сказав, хто хоче, там спеціалісти, хто там покладки лежить, этот, шлакоблок, там т.д.т.п. Приходьте, будемо договаритися. Прийшов замін і Русик. Договорились ми за коробку і за навозну ванну. Вони прийшли, у Валяхова я гроші дав, не кляти, не м'яти, я дуже довольний. Все швидко, оперативно, хорошо. І от дивіться, потім та половина бригади уїхала, в них з'явилася робота, опять же, наших зрителів. А друга половина договорились за кришу і за утеплення стіни, за підшивку потолка. Вони це зробили і все, і теж уїхали. Бачите, як кожний, в кожному пішло далі, типу, як шанс, робота, і все пішло далі, розвиття. Тобто, якщо я довольний, люди бачать, що я довольний, я показую, як це все робиться. Всі ж як думають, та це не русский, зв'яжися з ними. Ну, в нас же як називають, та це не русский. Хоча вони українці, такі, як і ми, і живуть тут в Україні, просто нації азербайджанці, грузинські азербайджанці. Нормально роблять, так як і навіть некоторим і нашим далеко до них, бо в нас не скільки зроблять, скільки зразу давай гроші наперед. Я ж знаю, як у мене приїжджає на роботу, і вже гроші дай за сьогоднішній день. Я кажу, та ще ж тільки утро. Та от роблю, давай наперед. Це так, а ці ні, це не беруть гроші, у Валяхову все потім беруть. Ну, понятно, якщо об'єм здоровий, то якесь щастя треба буде віддавати. Ну, взагалі, ну, підход, люди не п'ють, немає запоїв. Вийшов, не вийшов, вони все время виходять, любий дощ, люба погода, приходять, роблять, не можуть строїти щось друге займатися, не можуть те щось друге роблять. Тобто я дуже довольний. І тому я заявляю відкрито, спасибо вам і заміну, і Денису, і Рустаму, і Русику. Я все, що хотів, навіть більше зробив. Дуже довольний і всім рекомендую, і де вони роблять, дай Бог, хай роблять, живуть, процвітають і хай заробляють побільше. І дай Бог, щоб у них було з легкості пішов цей сарай в Чернігові, де вони будуть строїти, і щоб вийшло як конфетка, все хорошо і люди були довольні. Так що то так.
Всем спасибо за внимание и всем пока.